Так от, як відомо, в 20-му році держава прийняла постанову уряду, чи як це зараз називається правильно, про те, щоб стягувати з кінцевих споживачів орендну плату за транспортування газу. Там дуже гарний закон, я його читав, мені цікаво, але там безліч неймовірних таких прогалин у законодавстві, які стосуються цього закону. Кожен із наших пенсіонерів, який зараз у Заводському, в Лохвицькому районі знаходиться, отримує мінімальну пенсію. Ну, будемо так говорити, 2000 гривень, які отримує людина, за ці 2000 гривень на місяць вона повинна забезпечити власне проживання якимись певними продуктами. Я не говорю вже про одежу, про якісь там шикарні там речі, які вона може купити, цей пенсіонер. Але за транспортування газу ця людина повинна заплатити. За транспортування того газу, який приватна компанія подає по трубам, які вклала в землю людина, яка отримує цей газ. Отже, виходить так. Ми всім селом копали газові траншеї, вкладували туди труби за власний кошт куплені, і ці труби приєднували до газорозподільчої системи, а потім за ці ж труби, за все, що ми оце ставили самостійно, з нас же ж беруть орендну плату за ту ж саму транспортування газу. Наскільки це правильно? Виникають конфліктні ситуації на цьому ґрунті. І зараз один із таких людей, які намагалися боротися із цією, я б сказав, знову ж таки, оціночне моє судження про те, що відбувається. Це рейдерство на рівні держави. Моє оціночне судження. Це бандитизм на рівні держави. Коли держава грабує власних же пенсіонерів, яким вона повинна допомагати любими засобами. Так от, один із таких людей, який боровся, і на даному етапі він виграв. Виграв судову справу в боротьбі із цим рейдерством. Кудряшов Олексій Вікторович, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», він отримав попередження про відключення. Це правда чи ні? Так. Попередження про відключення, і далі все закрутилось так, що Олексій Вікторович не став миритися із цим безладом і подав на суд. Олексій Вікторович, прохання таке невеличке. Будь ласка, з самого початку розкажіть, хто ви, як ви, яким чином ви з'явилися на полтавській землі. Поясніть, розкажіть дещо про себе. Ну, сам я родом з Донецька. Початково моя з Донецька? З самого Донецька. Так. Мої батьки були артистами балету Донецького театру, вони з самого заснування, я по їх стопах пішов в мистецтво. Тобто ви займались балетом? Так, я професійний танцівник. Скажіть, будь ласка, ну коли ви говорите, що ви з Донецька, зразу виникає безліч питань. Донецьк кормив всю Україну? Ні, Донецьк не всю Україну. Спочатку кричали, що Донецьк, Донбас... Порожняк не гонять? Ні. Спочатку вони верещали, що вони годують весь чумацький шлях. Ну, всі нормально. Планети, так. Потім всю вселенную, потім так. Всю планету, потім весь Радянський Союз, потім Україну всю годують. А потім став губернатором Харута. Він сказав правду, що той Донець, то, що він заробляє за рік, пробухиває за один тиждень. Добре сказав. Все. Хорошо. Як ви прийшли? Ви ж... Ні. Що ви з Донецька і зараз у свободі. Як це? Елементарно. Надлом свідомості став мене десь 30 чи 31 жовтня 2003 року. Що відбулось? Як зараз пам'ятаю. Ну, іначе я під'їжджаю тролейбусом, прохожу по проспекту Титова, а там так, от по проспекту йдеш, і от так от збоку пам'ятник Кобзону. Пам'ятник Кобзону? Да, при житті. Так він же живий ще був. Ні, ну, а при житті він же з Донеччини. Тобто в Донецьку прижиттєвий пам'ятник Кобзону? Так, ну був теж прижиттєвий біля стадіону «Локомотив». Ну, я, значить, дивлюсь там ці плакати, що Ющенка там в німецькій формі, там образи всякі. Дивлюсь на пам'ятник Кобзону, щось не те, а він з чорного мрамору. А там десь від пояса і до ніг вниз, що це такі білі плями. Я підійшов, ну, вибачте, обригали півпам'ятника. Своєму кумиру таке? Так.
Це гегемони труда. Гегемони. От гегемони, да. Звісно. Гвардія труда, гегемони шахтарі. Мало. Яким чином ви потрапив сюди, скажіть? Елементарно. Я просто дивлюсь. Ні, я поняв, не на автобусі. А, ні, я не на автобусі, я потягом. Ага. Ну це неможливо. Ну, не, да, да. От. Ну, я почав задумуватись на те, щоб взагалі виїхати з Донецька, тому що така атмосфера дуже в психологічному плані. Савок страшенний. Це 2003 рік. 2003 рік? Так. Вони всі ж кричали, що Янукович наш Бог, а я вже прочитав багато і про Януковича, і про дві судимості, все, що він був агентом КДБ, все це зрозуміло. І ваші думки вже не зрослись з пропагандою, так? Які там зрослися? Мене, як побачив обриганого Кобзона, ми зразу думки розійшли. Обриганий Кобзон? Да. Вікторич, питаннячко, а тепер дивіться, давайте до наших... І потім, ну і трапилось так, що у мене за декілька років до пенсії, от мене постійно шукав, вже інтернет був, все, комп'ютер був. Я шукав можливість виїхати з Донецька. Ну, набридло, чесно кажучи. Я розумію. І я хотів далі на захід, ну, трапилось так, варіант гарний. Ви зараз в Пісках живете. Так, в Пісках. Я здивувався. Мало хто знає в Україні, що Піски на 80 років старше, ніж Москва. Про яке братство може йти річ? Я не розумію цього. Піски на 80 років старше, ніж Москва-бат практично, а не Москва. Знаєте, Віктор, я вам скажу, можливо, якби ті люди, чоловіки, які їздили в Москву туди, в те село, яке називалося Моква, то предохранялися, може, і Москви не було б? Ні, це треба питання задати Клішку, чому, пояснюю. Угу. Київ вже був, Київська рада була. Угу. Хто дав дозвіл Довгорукому чи комусь на будівництво? Де документація про це? Так, шановні, подивіться. І де договір на транспортування газу? Де договір на транспортування газу? В Москву, так? Де це? Ну, я це просто так, ви мені давали, да, от, я почитаю. Значить, трошечки про вашу це скаргу. Моя, це о, да, моя я зрозумів. Заява як дилетанта, а це професійно. Ну, я коротко прочитаю те, що написано. Я Кудряшов Олексій Вікторович висловлюю свій протест проти геноциду влади щодо мого життя, тому що мене довели до такого стану, що ані фізично, ані морально вже не можу сплачувати несправедливу та незаконну абонентську плату за газ, що зростає швидше за розмір моєї пенсії. Ну, знаєте так, от у нас є, я зрозумів, це ваша заява, скарга, ви так її розлого написали, це заява. Ні, ну, це моя да. Заява, це ваша думка, так, да, ви її зараз виставили. Зараз заява професіонала. Ага, це Лофицький. Це заява хто, до кого ви звернулися? Це я звернувся спочатку до голови ветеранської спілки. Голова ветеранської спілки в Лофицькому районі? Так, да, в Лофицькому районі. А... І до Миколи Івановича Галінка, щоб мені вони допомогли. Я вас розумію. А що відбулося? Чому вас це побудило звернутися до цих людей поважних? Що вас побудило? Тобто приїхала газова служба, ні, так? Ні, вони почали по телефону погрожувати, що вони газ, що я стільки повинен. Ви не платили за оренду? Ні, ну, мені, ну що, мені з голоду подихали. Тобто практично ви не платили за транспортування газу. Тим більше у мене 2 роки тому інсульт був. Мені потрібно, мало того, що пігулки потрібні, я за 2 роки жодного разу не зробив промивання крові, що на капельниці треба. Мінімум 1 раз, а положено 2 рази. 0. Мені потрібно було зробити томографію мозку, це 5 тисяч. Двохрічної давнини. То це ви практично повинні ще 3 місяці не їсти, не пити за те, щоб зробити? Ну так. І завдяки цій реформі тимчасової треба було на першому етапі дешево купувати, а взагалі безкоштовно отримувати. То це завдяки реформі Супрун, так? Так. Ну, раніше цього не було, потім, так? Після інсульту мені зуби посипали страшенно. Ну як? Зуби теж треба ж. Ну, це соромно. Я вас зрозумів. І це заява пішла, то ви звернулися до Миколи Івановича Голінка, так. Це очільник Свободи в Лофицькому районі. Так. Ми потім подумали, пішли в соцзахист. Так. І в соцзахисті, значить, надали мені безкоштовного
адвоката. Це в Лофиці? Так, в Лохвиці. Там постанову можна в кінці почитати, ага, коротше, тому що... Постанова. Та же суддя, яка винесла, винесла то, що мені спочатку треба було заплатити. Тепер... Тобто газова компанія подала на вас суд, так, щоб з вас стягнули певну кількість коштів. А потім ця суддя відмінила це рішення, да, тому що ви подали зустрічний позов, що так? Адвокат професійно написав заяву, я в сроки вклався в подачі заяви. Ага. Людина зрозуміла, що я мовчати не буду. Хорошо, я зрозумів. Тобто практично ви потім виграли судовий позов. Так, позов. Саме цікаве, що я позов цей отримав через 3 дні. Після того, як приїхав шляхом шантажу, приїхав, як його, лихвар. Там лихвар – це хто у нас? Голова Лохвицької газорозподільчої компанії. Голова, сам особисто приїхав? Так, да, приїхав, там ціле кодло приїхало. Ну, тобто людей примушують на рівні шантажа. Да. Тобто приїжджають і кажуть, якщо ви не підписуєте договір... Психологічно, а люди не знають, що... А це порушення антимонопольного законодавства. Плюс законодавчо ніде не встановлено, що люди мусять підписувати договори, наскільки мені відомо. Немає ж ніде в державних актах. Мало закону того, немає цього. Цей же зелений клоун, це чмо і не лох. Він же кричав, що під час пандемії нікому відключати не буде. Ну, виявляється... Брехло є брехло. Ну, помилився у висловлюванні. Ні. Помилився. Він не помилився. Не помилився. Там, як завжди, не... сказав правду. Ні, зачекай. Справа в тому, що ж йому текст Ленка ж писала, жінка. Тут невідомо, куди ви... І не було кому підказати, це може ж дебіл. Він же ж дебіл. Віктор. Ну я ж бачу, я людина мистецтва, я бачу, де... От чим небезпечні люди мистецтва, скажіть? Так, да, тому що вони бачать, де правда, де правда, де неправда. Де мистецтво, а де дебіл, просто дебільний клоун. Вікторич, ну в принципі, я вам бажаю удачі в подальшому, щоб у вас все вийшло. А далі, там я ще зробив деякі шаги, ну як казав Вінокур в одній інтермеді. Сюрприз буде. Сюрприз. Надіюся, що сюрприз буде на вашу користь. І саме, як кажуть, є дуже гарна китайська прислів'я. Голова для того, щоб думати, а не пейси носити. Доброго дня. Слава Україні і перш за все з Днем Незалежності. Ми спілкувалися, от буквально 15 хвилин тому спілкувалися із Олексієм Вікторовичем Кудряшовим. І він розказав, що ви йому допомагали, як в якості депутата районної ради, в боротьбі за цією корупцією, яка називається на рівні держави, моє оціночне судження, знову ж таки, заявляю, я так думаю, яке називається транспортування газу. Оця плата за транспортування газу, наскільки з людей витягують кошти і наскільки вона законна, незаконна. Скажіть, яким чином ви допомогли йому і взагалі? Чому ви вирішили, що це законно допомагати йому? Ну, це почалося ще з того, що рішення було наше Лохвицької районної ради до Кабінету міністрів про те, що це незаконно. Тобто це постанова районної ради була? Постанова була наша районної ради з вимогою, щоб скасували. Вона подалася, в нас є відповідь на це, НКРЕ дало відповідь. Ну, там же ж все посилається на те, що згідно того, що було розмежування між постачальником газу і безпосередньо того, що надає об'єми газу. Ну, отак. Значить, було відповідно з 2015 року ще вони робили це розмежування, але вже в 2019 році це ж при уряді Гончарука, вони бачать, що зменшилась самовартість газу, ну, мається на тарифи на газ тоді. І щоб якось компенсувати це, вони вирішили це придумати, цей транспорт газу. Скажіть, наскільки законно воно і наскільки обґрунтовано воно на рівні законів, оця от постанова? Воно тоді ще Гончарук сам сказав, що ми прорахувалися, ми ось цю помилку справимо. Це все буде включатися в вартість газу, щоб люди двійну не платили плату за ті ж самі корешки, що це їм. Ну і все, на цьому і закінчилось. Уже другий вже прийшов прем'єр-міністр і зовсім по-другому. Да, на цьому все. Але багато людей прийшло тоді на сесію районної ради, десь до 100 людей прийшло. Вони висловили думку, що
як так, ми, мол, газопроводи самі будували, о, і, наприклад, ви ж робите технічне посвідчення цього, ну, газопроводу, ще раз платимо за те, що за посвідчення ж там є, за димовентиляційні, ну, взагалі, воно виходить, що накидають оце все. І в сумі виходить... Величезна сума, да, виходить, платить людям. Вроді нічого мається на увазі, а з людей тянуть. А тим паче в літній період. Ви допомогли Кудрашову Олексію Вікторовичу. Він однопартієць, я так розумію. Да. Звернеться до вас ось найближчий пенсіонер, який скаже, будь ласка, з мене теж стягують, незаконно стягують оцей газ, я не платив, немає можливості. Ви допоможете? Ну, обов'язково. Допоможемо, тому що ми ж допомогли цим же зверненням і людям цим же допомогли, що прийшли в районну раду. Ті, що в селах осталися одинокі бабусі, дідусі, вони повинні платити тисячі гривень за тільки за транспортування, якщо це жах. Це жах. От тепер що з Вікторовичем, з Кудрашовим? З Вікторовичем у нас вийшло так, що він категорично, значить, сказав, що я не буду платити по тій причині, що це були тільки бездоговорні зобов'язання. Це не було вкладено договору на транспортування газу. Якщо на постачання газу було, є договор, а на транспортування газу не було. Жодного договору зараз в Україні не підписано. Вони посилаються просто на те, що десь у інтернеті, на сайті висить оце розрахунок. Формула розрахунку і це, відповідно до цього. Вони посилаються тільки на це. Самих договорів ніхто не приходив і не підписував. Я зрозумів. Люди говорили проти цього, тому що багато мешканців нашого міста Лохвиці, та й так само і сел, будували газопроводи за свій рахунок. Це вони привласнили ці газопроводи. Це монопольне привласнення цих. Це просто рейдерський захват. Да. Якби було б досконалі закони в державі, і ми вибирали достойних депутатів, цього б не було дійсно. Особливо, якщо патріотичних депутатів, які боролися б за українську націю, за кожного українського споживача, не тільки там газ, а це і електрика, і вода, і все абсолютно. Причина, будуть до вас пенсіонери звертатися з таким проханням. Ви будете допомагати нам подальшим. Що, як казав Тарас Григорович Шевченко, борітеся, поборете, хай нам Бог допомагає. Миколаївич, дякую вам за таку інформацію детальну. Я надіюся, що все в нас вийде. Да, і Кудряшов Олексій Вікторович, вже суд, як був суд, в мене є матеріали, відповідно, ще будуть, я думаю, що викладені на цьому сайті, там про те, що яким чином, по яких статтях закон був порушений. Як, значить, оцих пенсіонерів, бідних, нещасних людей, як пресінгують зараз. Вроді епоха бідності повинна завершитися, але вона тільки починається, епоха бідності. Добре, дякую вам за інформацію, Микола Іванович. Ще раз зі святом, з Днем Незалежності. Гарного дня.